Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Я ось біля своїх курей дав їм молочної сироватки. Він пригостив гарбузиком. І в сьогоднішньому відео я розповім вам, які у мене кури, тому що декілька глядачів мене запитувало, що це за породи, чому я тримаю саме таких курей, яких би курей порадив я вам, от які переваги, які їхні недоліки. І все в такому дусі. Ось, друзі, подивіться на оцю бандитку. Залетіла мені на ноги. Ох, ви ж такі. Отже, давайте розпочнемо з півня. Ну, по-перше, півень у мене є. Ось він, маленький такий ще, чубатий. Тому що хтось запитував, можливо, випадковий глядач, що де ж півень. Ось він ще не виріс. От це звичайний безпородний півень, чубатий. Мені дуже подобаються чубаті кури, ну це мабуть родом з дитинства, мої бабуся з дідусем тримали таких. От, я за те, щоб на господарстві був півень. Навіть якщо ви не збираєтеся від своїх курей мати яйця, на мою думку, півень потрібен. По-перше, це дуже красивий птах. Мені подобаються півні, різнокольорові, саме отакі от домашні. От, по-друге, як ви знаєте, мої кури гуляють увечері на вільному вигулі. Півень контролює їх, півень їх збирає, якщо вони десь розходяться. Півень повідомляє про небезпеку, інколи півень розбороняє бійки, інколи він їх також наказує. Оце, ну, звичайно, якщо півень гарний господар. От, найбільше мені подобається такі от саме домашні півні, безпородні, такі піджарі, скажімо так, яєчного більш направлення. От, якщо чесно, я знаю, що багато в інтернеті ходить різних думок, що кури без півня можуть не нестися, чи нестися, але гірше. Це неправда, друзі. Кури без півня будуть нестися точно так, як і з півнем. Але чи будуть вони щасливіші з півнем, цього я вам сказати не можу. Але я вважаю, що це більш природніше. От бачите, він почав проявляти до них інтерес. Тому особисто я півня тримаю. І ще знаєте, як сьогодні ти не збираєшся виводити курчат, а потім тобі раптом захотілося, тому я півня тримаю. Ну, давайте ще трішки розповім про оцю от бандитку, яка постійно співає. Це звичайна домашня мішана курка, але я б сказав, що вона м'ясо-яєчного направлення. От вона важка, я її колись ловив, то вона така, видно, що вона жирна. Вона несеться, але зараз не часто. У мене до цих курей були такі самі домашні кури. От і залишилася от вона одна, ну, скажімо так, я залишив її на пам'ять. І далі давайте розберемося, що це за кури, основне стадо. Все це яєчні кроси. Ось оце, такі коричневі кури, це яєчний крос Loman Brown. Отакі біленькі, це High Six White. І оці от зузулясті і чорні, це чеський домінант. Все це яєчні кроси, тобто гібриди. Тобто це не порода. В чому різниця між породою і кросом? В тім, що від породи, якщо ви будете скрещувати її, ну, скажімо так, собі, ви будете отримувати точно таке потомство з такими ж самими показниками, там яйценосності, чи конституція, оперення. З кросами цього не буде, тому що, повторюся, це гібрид. Чому я обрав саме їх? Ну, по-перше, як ви вже зрозуміли, я не займаюся вирощуванням курчат, я не займаюся породною птицею, в мене ніколи породної птиці не було. Колись давно, десь в середині 90-х, у нас були кури полтавська глиняста. Це порода, але я нічого сказати не можу про неї, тому що я не пам'ятаю. Подальшому я отримував або такі от яєчні кроси, були в мене м'ясо-яєчні кроси, от, і або такі звичайні домашні безпородні.
Отже, так як курчат я не вирощую, тому мені дуже зручно купувати на ринку отаких от уже підрощених курочок. Вони бувають різного віку, найчастіше це десь 4-5 місяців. Чому ти так розбалакалась? Тому мені так зручно взяти вже самих курочок. Ти знаєш, що там півників не буде. Якщо все добре і ти будеш гарно доглядати, то вірогідність того, що всі вони, скажімо так, виживуть і потім будуть нестися, велика. Так, так, тому мені так набагато зручніше. Чому ж я взяв три різних кроси? Ну, по-перше, хто зі мною давно, мабуть, ви вже зрозуміли, я неодноразово казав, що мені кури дуже подобаються, як птиця, тобто це моє кохання, скажімо так. Я люблю їх з дитинства. Птиця мені подобається різного окрасу, тому, звичайно, я купив їх різних. От, зараз я трішки розповім про кожен із цих кросів. От червоненькі курочки – це Ломан Браун. Як на мене, це найкращі несучки. Я бачив багато хто більше полюбляє домінантів, але якщо брати з точки зору от несучості для мене, от в моїх умовах, то ломани найкращі. Далі за ними я б поставив би хайсексів. От вони. Чому? У них усіх цих кросах перестань. Яйценосність приблизно одинакова. От, але, повторюся вкотре, ви повинні розуміти, що в таких звичайних домашніх умовах того максимуму, який заявлений в описі про них, ви ніколи не отримаєте. Але у мене є з чим порівнювати. Я вже казав, до цього у мене були звичайні домашні кури. Оці кури все рівно несуть яйця набагато більше яєць, ніж звичайні домашні мішані кури. От показую вам чорну домінантшу. От для мене домінанти на третьому місці. Та що сьогодні таке за любов до мене? Ось подивіться, ця на руку залізла, на голову заліз ще. Тікай, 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 тікай. От, але зрозуміло, що у них усіх є і плюси, і мінуси. Давайте, значить, так. А якщо ви хочете після того, як кури, скажімо так, відживуть своє життя, особисто я тримаю отаких от кросів 2-3 роки, не більше. Вони починають потім значно зменшувати яйценосність, і якщо чесно, не знаю чому, в моїх умовах вони поступово починають, скажімо так, помирати природнім шляхом. Після 3 років десь. Я не знаю, з чим це пов'язано, але у мене було так завжди. З недавнього часу я так от випадково трапилося, і я так думаю, що буду робити так і надалі. Я, от у мене, наприклад, Ломан Браун – це минулорічні кури, а це кури цього року. Тобто наступного року я приберу Ломан Браун цих і докуплю, наприклад, десяток, ну, напевно, Ломан Браун. Потім через рік я приберу цих, куплю ще, тобто буду курей десь по десятку додавати щороку. Так, чому так зручно? Тому що одні виношуються, інші починають нестися, ті на піку, ті на спаді. І щоб постійно бути з яйцем, тому отак от я роблю. Отже, друзі, якщо ви хочете ще й потім отримати хоч яке м'ясо, от, то для цього вам найбільше підійдуть домінанти. Тобто це кури з усіх цих трьох кросів найважчі. І за моєю такою суб'єктивною думкою, я спостерігав, що оці от саме зузулясті з усіх окрасів домінантів найважчі. Значить, домінанти можуть бути серебристого окрасу, чорні. От чорні отакі, чисто чорні. У мене були чорні з оранжевим таким комірцем, з білим комірцем. Також вони можуть бути червоні, отакі схожі на оцих, на ломанів. Але от чомусь, як на мене, то оці найбільші і найгірше вони несуться. Чому я купив цих? Тому що в цьому році на ринку у нас були лише зозулясті і всього дві отакі от чорні курочки. Трішки
Гірші в цьому плані ломани. Там, як на мою думку, також м'яса небагато. Якщо чесно, я, коли ці кури відпрацьовують своє, я їх прибираю і потім варю собаці. От якось так. І найгірші в цьому плані хайсекси. Там немає чого їсти навіть для собаки. Тому, друзі, якось так. Значить, по характеру. Як я вже сказав, для мене все рівно найкращі кури – це Ломан Браун. І я б радив би вам, якщо ви, наприклад, ніколи не тримали курей, або думаєте спробувати якийсь крос, і вам неважливо і зовнішній вигляд, то я б радив би вам взяти Ломан Браун. От вони з усіх цих курей мають найбільше плюсів. Я взяв різних, тому що вони ще й несуть різного кольору яйця, я вам потім їх покажу. От, я люблю таке різноманітне стадо, тому я обираю саме таких курей. Забув про характер. Ломан Браун мають спокійний характер, але, як на мене, вони з усіх всіх кросів найбільш агресивні один до одного. Я не скажу, що це прям якось критично, але таке за ними є. Хайсекси, так як вони легші, вони краще літають, вони такі більш шубушні. Але також все це ще залежить від того, як вони звикнуть до вас. Тобто кури не дурні, до речі, кури прекрасно розуміють, хто їхній господар. Тобто сюди б отак от до них би не зайшов якийсь чужий чоловік, би не сів біля них. От тут би зараз вони були на голові, вони знають, що я їхній господар, тому, як то кажуть, можна їх трішки і привчити. Також от я пасу, ви бачили, раніше я відкривав і вони бігали де хотіли по всіх кущах, а потім, коли лисиця три курки задавила, я став їх пасти, і вони привчилися, вони знають плюс-мінус свої межі, тому якось так. Домінанти також дуже гарні кури, як бачите, вони йдуть і до рук усі, але от знову повторюся, якщо обирати, наприклад, от якщо мені потрібно було обрати лише один крос, то однозначно це були б Ломан Браун. Ще, друзі, можливо, хто не знає, у кросів, у курей відсутній інстинкт насиджування. Тобто, якщо ви хочете, щоб потім ваші курочки сідали і виводили курчат, то кроси вам не підійдуть. Хоча ми це все зрозуміло, але ми дуже часто забуваємо, що це живі істоти і інколи, дуже рідко, на це сподіватися не варто, але буває таке, що інстинкт насиджування у них проявляється. У мене було таке один раз, саме курка Ломан Браун сіла і, до речі, дуже гарно вивела курчат і водила їх, як звичайна курка. Але розраховувати на те, що хтось із них сяде, краще не варто. Ось, друзі, я поклав сюди яйця від усіх трьох кросів. Це от Ломан Браун, Хайсекс Вайт і Чеський Домінант. Ви не дивіться, що ці яйця менші, просто кури молоді. Ломан Браун – це минулорічні кури, а Чеський Домінант і Хайсекс Вайт цього року. Вони повинні бути приблизно одинакового розміру. Можливо, Хайсекс Вайт трішечки будуть меншими. От як бачите, хайсекси вже несуться більше 2 місяців, і от такі ще дрібні яйця, а домінанти – це от третє яйце взагалі. І вже дивіться, вони одинакового розміру. І от чому я ще взяв всі ці три кроси, тому що от яйця різного кольору. Я інколи залишки продаю, тому так симпатичніше. Якщо чесно, чисто білі яйця чомусь люди не дуже хочуть брати. Я не знаю чому. Коричневі, такі бежеві для людей якось виглядають симпатичнішими. До речі, друзі, напишіть в коментарях, які ви тримаєте кроси, які вам подобаються найбільше, чому. Мені буде дуже цікаво почитати. Ось таке от сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!